Привіт, мої глядачі і також друзі! Сьогодні я розкажу точне об'яснення епізода «Леді Баг і Супікочі 5 сезон 9 серія». І вам понравилось? Сея, оптиками. Великолепный амур. Оживи моё творение. А це що? У Сеї все краще. Смішно. Ну, вперше... Вражник учився багато людей заряджувати акумами в одну амортизовку. Ні, це не повинно було закінчитися вот так. Секретна група. Я... Ой, Тріс. Ось що було.